Вітаю! Новини на відкритому. У студії для вас працюватиму я, Юлія Демченко, та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Подвійний антирекорд. В Україні за добу майже 20 тисяч захворілих на коронавірус. 433 людини померли через недугу. Ушпитали понад 5 тисяч українців. Про це повідомив на брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов. Найбільш загрозлива ситуація у Києві. Там завантаженість ковідних ліжок більше як 84%. У Львівській, Житомирській та Миколаївських областях на сьогодні зайняті понад 70% місць з підведеним киснем. За словами міністра, в в Україні зараз панують південно-африканські і британські штами COVID-19. Відмінність цього штаму в тому, що він більш агресивний, зменшений до 1-3 днів інкубаційний період. Він більш заразний, цей штам COVID-19. Він заражається в тричі більше людей, ніж від попередніх штамів цього вірусу. Через ситуацію з поширенням корони в Україні оновили карантинні зони. Жовтого кольору лише Херсонщина, червоні – 11 територій, а помаранчеві – 13. Серед них і Дніпропетровщина. Крім того, ми серед 7 регіонів країни, де кількість інфікованих за попередню добу перевищила 1000 людей. У нас 1178 заражених, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В антилідерах – Дніпро, Кривий Ріг, Жовті Води, Кам'янське, Нікополь, П'ятихатський і Покровський райони. У ковід-центрі Мечникова зараз 125 пацієнтів, 20 у реанімації, 17 у вкрай важкому стані, троє у критичному. Непокоїть лікарів і постковідний синдром. Кажуть, відновлення після корони для багатьох буде тривалим і важким. Кожного, хто важко перехворів, є постковідний синдром. Він по-різному виражається. В одних це тромбози яких сосудів, в других – панічні атаки, в третіх – депресія, в четвертих – інсульти або інфаркти. Все це ми бачимо в наших відділеннях. Кожний день такого доправлення важких хворих, яке було на цьому тижні, ми ще не бачили. Люди дощу – так називають аутистів, і сьогодні говорять про них в усьому світі. 2 квітня – Всесвітній день поширення інформації про аутизм. До 3 років, кажуть фахівці, найкращий час, щоб поліпшити стан таких дітей. Почасти батьки звертаються до фахівців пізніше. Утім, інклюзивні проєкти – завжди гарна можливість для реабілітації малечі. Їх активно впроваджують у Дніпрі та області. Вже зараз діти з аутизмом мають змогу ходити у загальноосвітні школи, а незабаром у місті почне діяти і нова соціальна послуга. Окрім асистента, вчителя, з такими школярами працюватиме і соцпрацівник, який допомагатиме дитині пересуватися та навчатися. Аутизм – это поведенческий диагноз. Нельзя собрать детей со всеми сложностями, нарушениями в развитии в одну группу и пытаться привить им социальные навыки. Это невозможно. То есть он должен стоять в группе, идти за ручку с обычными детьми, садиться со всеми вместе за стол, кушать, когда весь детский сад сел за столики. Он должен смотреть, что делают сверстники, и перенимать тот социальный опыт и те игровые навыки, которые есть у нормотипичных детей. Чего абсолютно недопустимо, если собрать там 10 детей с аутизмом. Вперше за 20 років на трасі Кам'янське-Шульгівка стартували ремонтні роботи. На дорогу чекає масштабне оновлення. Вона перша у цьогорічному списку на реконструкцію серед регіональних шляхів Дніпропетровщини. Коли планують завершити роботи, розкажуть наші журналісти. Пан Євген щодня витрачає купу часу, аби об'їхати усі ями, якими усіяна дорога на Шульгівку, та встигнути на роботу. Каже, такі ранкові квести завдають багато клопоту. Дорога поплила, її роздавили фурами, і все, асфальт насипається. Та незабаром, кажуть у службі автомобільних доріг області, водіїв ями не турбуватимуть. Вже кілька днів, як на проблемній ділянці, стартували ремонтні роботи. Фрезеруємо дорогу, знімаємо старе асфальтне покриття. Готовимо її для укладки основання. Потім наступним етапом ми підемо укладувати основання дороги і слова, на яке ми потім будемо укладувати асфальтобетон. Зверху, після асфальтобетону, розмітка, установка знаків,
насипка на обочині шлака. Довжина траси майже 200 кілометрів, тому її ремонтуватимуть частинами. Зараз тут працюють до півсотні людей та понад 20 одиниць спецтехніки. Уклон дороги задається ізначально от цією машиною. От як ця машина зробить уклон поперечний путь, так і далі буде дорога в такому стані. Тобто 25 промілі має бути поперечний уклон. От зараз ми це перевіримо. Все чітко. Автошлях Кам'янське-Шульгівка збудований ще у 70-х роках минулого століття, але за майже як півстоліття бачила хіба що ямковий ремонт. Капітальне оновлення дороги роблять вперше за багато років. Всі роботи коштом державного бюджету. Було дуже багато звернень щодо цієї дороги, і ми в цьому році вперше приділяємо багато уваги територіальним дорогам. До цього у нас проходили так званий ямковий ремонт таких дорог. А зараз у нас іде, вже ми бачимо, дійсно відновлення дорожнього покриття. Очікувана вартість цієї дороги складала десь 330 мільйонів гривень. Ремонтні роботи автошляху від межі Кам'янського до Шульгівки завершать за 2 місяці. А повністю оновити 200-кілометрову трасу планують до кінця року. Дар'я Пшенична, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Кам'янчанки Тетяна Афанасьєва та Анна Загоровська отримали звання майсторок спорту України з плавання. Фахівці кажуть, такі результати в їхньому віці – рідкість. Але все можливе, якщо ставити чіткі цілі та наполегливо тренуватися. Наразі у юних спортсменок є нова амбітна ціль, яка знає наша Дар'я Пшенична. 15 років тренувань на двох. У Кам'янському юні спортсменки Тетяна Афанасьєва і Анна Загоровська отримали звання майсторок спорту з плавання. Свідоцтво їм вручив очільник міста. Для нашого міста це теж дуже важливо, що благодаря таким от спортсменам, як ви, о нашому місті знають далеко за його пределами. Що там давати? Дякую. 13-річна Ганна тримає у своїх руках результат 8 років наполегливих тренувань. Дівчина зізнається, виконати норматив було нелегко. Щоб отримати майстра спорту, мені прийшлося проплити 200 комплексів за 2:26. Я дуже переживала перед стартом. Це було дуже складно. А от Тетяні лише 12, і зараз вона наймолодша майстерка спорту з плавання за всю історію Кам'янського. Проте невиснажливі тренування для юної плавчині найскладніше. Випробування для неї інше. Не є багато сладкого, тому що вес – це теж дуже велике значення, і треба себе тримати в формі, і має бути велика сила волі. З початку 2021 року на чемпіонатах України дівчата вже встигли завоювати медалі різного гатунку. В їхній загальній скарбничці 7 золотих, 5 срібних та 2 бронзові нагороди. Все це – результат щоденних наполегливих тренувань та нестримного бажання підкорювати нові вершини, говорить їхній тренер. Тепло становиться, ми бігаємо в балках, ми бігаємо в лісу, ми бігаємо на стадіоні, на Прометеї. Ми плаваємо в 2 басейнах, я так же само разнообразие. Утром в короткому басейні, вечером в длинному. Главним і самим основним в нашій роботі це є техніка плавання. І відтачуємо наші елементи. І благодаря цьому 12 літа ми вже на такій 12-13 літа ми вже на такій висоті. Анна Загоровська та Тетяна Афанасьєва ще дуже юні, кажуть в управлінні молоді та спорту Кам'янської міськради. Але про них вже знають і говорять у багатьох країнах. А завдяки їхнім успіхам дізнаються і про місто, де вони тренуються. В цьому році ми вирішили завести таку нову традицію – зустрічі з міським головою наших ведучих спортсменів. Спортсменів, які добиваються високих результатів на чемпіонатах України, отримують звання майстра спорту України. І, можна сказати, першими, хто у нас добився таких от високих результатів, то наші плавці. Тренер дівчат каже, отримані відзнаки для плавчинь багато означають. Проте вони вже поставили перед собою інші цілі. За 3 роки хочуть стати олімпійськими чемпіонками. Дар'я Пшенична, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому наш випуск завершений. Більше новин читайте на нашому сайті opencv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Я з вами прощаюся, не перемикайте канал і нехай щастить!